Настоятелю храму при військовій академії заборонили здійснювати там богослужіння. Протоієрей Сергій Дмитрієв раніше сам був військовослужбовцем, а з 2002 року став священником храму святих Кирила і Мефодія. На початку 2019-го настоятеля перестали пускати на територію військової академії, а з храму зняли табличку. Тепер там з'явився напис, що це місце для задоволення релігійних потреб. Объяснялись тем, что пришла директива, что православные не должны быть в воинских частях Украины, и будет только капелланы, будут только те люди, которых будут назначать в воинские части в качестве капелланов. 17 років тому протоієрей Сергій взявся за відновлення храму. Раніше на його місці стояла занедбана спортзала. Зараз же на території академії розташовано відреставровану релігійну установу із сотнею парафіян. Він на свої средства, на средства благодетелей, до яких він звернувся, відновив цей храм. Тут був спортивний зал. І от він звернувся к військовослужащим, к офіцерам, к руководству воєнної академії, до багатьом одеситам, і з Божою допомогою храм був відновлений. Зазначимо, що за словами самих парафіян, їх на територію храму перестали пускати ще раніше, з серпня минулого року. Приходилось там бывать, приходилось мне лично приводить моих родственников, когда была тяжелая ситуация. Они очень благодарны мне, что я познакомила их с протоиереем Сергием.